Проснувся зранку, треба знищити москаля, блядь. Тоді в этом буде смисл. Русский военный корабль, иди нахуй! Зараз ми їдемо на позиції мого підрозділу. От. Зараз ви самі все побачите, де був прорив, де противник намагався прорвати нас танками. Вот красавчик, блядь. Сука. Сука, дебил, блядь. Куда оно вот это ехало? Сука. Срисовать они нас не должны были. Квадрик не метал. Там позиції чи ні? Це міни? 82. Де вони стоять? Прямо перед нами. Ні, москалі прямо Да? переді. Ну, Кілометр. от позиции уже от крайне 700-800 метров. До ближайшей их. До дальней, откуда минометы могут сказать, 1,5 километра до 2. Вон было прямое попадание в блиндаж. 152. Ну, до поводного было. Тут никто не по этим делам. Давай. Горело все, пылало, полыхало. Все вот это во время боя. У нас тут все герои, реально все. Потому что підрозділ, ніхто даже не розчитував, що ми їх зупинимо тут. Що, как би, я думаю, що ми й саме цього не ожидали, що зробили. Це Т-72 БЗ. Ви казали, що він тільки з конвейера. 21-го року, да. От тут все запечатане, все, вот, даже ключі, ну вот, все повністю, вот, даже эти самые, то есть все замотано. Все детали, все вот так вот, все замотанные. Первая атака была 4 танчика, но не так близко. Они доезжали, ну, отсюда метров, наверное, 400. Потом была мощная артподготовка.
все разбомбили тут у нас, работали всеми орудиями, и минометы, и саушки, и рапиры. И потом, наверное, уже думали, что здесь нет никого, решили полноценно на прорыв идти. Цей йшов саме перший, за ним йшла установка, этот самий рядом Гаринич. Розвернулася і уїхала. І оце вже пішла друга колона, яка нараховувала скільки? 7-8 танчиків, да? Две бэхи. 2 бехи і 3 БТРа з піхотою. Це то, що йшло вже ззаді. Они думали, что тут нас уже нету, что всех тут уже перемолотило. Ну не тут-то было. Он ближе всех подъехал, сразу открыли по нему огонь, и он начал уже крутиться. От сюди прилетіло 4 РПГ. Когда было все задымленное, когда был шум двигателя и плохие погодные условия, им удалось один танчик завести подбитый и оттянуть Урсу на себя чуть-чуть дальше, но они ее потом бросили, потому что она уже полностью выведена из строя, и забрали еще одну подбитый БТР, А ми туди підійти не можемо. Чому? потому что там уже враг. От у тех танчиков до позиций, до окопа врага, ну буквально, наверное, метров 50. Ну, я думаю, що нам теж треба відсюди вже виходити, тому що треба робити простріли, щоб вони не лізли, ніякого ні можливості, ні шансу не давати їм, щоб вони круглі сутки знали, що ми тут і що ми прийшли і будемо їх убивати. Друзі, ну от ви побачили, як гарно відпрацювали наші хлопці на передовій перед Красногорівкою. Напевно, це відео не сподобається тим, хто залишив цей танчик, нашим ворогам. Вони будуть намагатися банити це відео. Тому, будь ласка, поставте лайк цьому відео, покажіть іншим українцям, як наші захисники боронять Україну. Ти, звісно, придумав. Це для профілактики, так? Пано, що по посадці не лізли, в основному по посадці. Навіть якщо їх не видно днем, не бігають. Но в основному посадка, що там відбувається в зеленці, не ясно. Туди добратися ще треба. Ти щось тихо, блин, сьогодні. Вообще не отвечает. Прострелы делаем, когда тихо, очень плохо. Та, конечно, як вчора теж виліз в тупу, блин, побіг, зараза. Повний рост. Негодяй. Ми постійно дивимося на цю техніку, тому що лазять, намагаються щось зняти. І от як тільки якесь движення, туди одразу їм, щоб нічого не знімали туди. Бо тут же ж БК поставалось, видно, тут вчора там питались проскочити, щось взяти. Сразу ж туди їм. РПГ. Тобто вони настільки поруч, що вони можуть туди підійти і щось там. Там відкрито лазять, тут так вилазить чоловік і бігає, щось там таскає. От теж є таке. І ночі теж ж движення. Питаються поснімати, може, того, що там осталось. Так що ми різко реагуємо і швиряємо одразу ж туди. Ну, якщо окопна, це було зовсім по-другому. А тут, коли вже їхала, я скажу чесно, так зжалася, коли почала підбиратися. І при тому, що і бігаєш, не знаєш, як з нього стрельнути. На полігоні то одне діло стріляти, а тут, коли вже впритул, то чесно я скажу, паніка пішла конкретно в голові. На свій страх і ризик приходилось випригувати і стріляти з того РПГ. Навіть з першого разу я лавом вискочив, вроді жахнуть з нього. Вже так розстояння було метрів 150. Він як лупанув, мене викинув в окоп. Повезло, що рядом. Ну а товариша осколком там в руку чи що, чесно так інтересувався, попало в руку. А мене просто викинуло в окоп. Ну я потім просто він лав, тому що там вже на прицельно бахнуть раз. Я взяв РПГ і морковку і швиряв, як питався попасти. Хоча по 3 тиксам поотбивати йому, либо в гусню попасти. Ну що з РПГ йому зробиш? Я швиряв, в нього скільки було мене морковок накручено, стільки я в нього і швиряв. Я говорю, страшно було, ну я не розумію, чи там держать всі на своїх позиціях, що саме мені подобалося, що от і наскільки я зараз уверен в своєму ВОПі, що кожен був на своїй позиції і всі держали. Ніхто нікуди не побіг, ніхто нічого, всі залишилися. Ті, там, ми розділилися, у нас була команда розділитися, він сюди тупо шмаляв нам кукушку. І стрілкотня, от що одне було. То, що він з пушки стріляє, то одне, а то стрілкотня ще десь з нього. ДШК, чи ДШК, утеси і ПКТ. Пулі свистіли по сторонам. В танку все-таки пиздец, потому что
И, блядь, и все, на 5:30, все упало, нахуй. Тут уже деребанить починают, нахуй. Оно бежит знову, блядь, мало ему, нахуй. Бежит, блядь. Ще й другий біжить. Друга з собою взяв. Давай! Продовжуй, блядь, хохли. ПКТ спиздили. Я перед цим утес спиздил. Давай! Ну, все, закончился уже бой. Я так в радиостанцию говорю, там, позиция такая. Говорю, все целые? Да, все целые. Говорю, ну скажите честно, говорю, мне уже так. Я говорю, сколько с вас убежало, блядь? И получил ответ, ни одного. Я говорю, а почему? Ну хотя бы отступить могли там на метров 30. Говорит, так мы же знали, что мы сейчас всех уничтожим. Я им сказал, кто побежит, то встречу вас сзади я. Там хотя бы у вас шанс выжить есть. А если будете бежать, дезертиров я не сильно приветствую. Отступить, если будет приказ, это одно. А бежать, ломиться, это совершенно другое. А куда бежать? Я говорю, уйдем с окопов, отбежим 300 метров, потом же вас обратно, пойдем все вместе эти окопы отбивать. А это уже будет мы будем в чистом поле. Так может мы их там быстренько уничтожим, 300 метров перед нами, и на этом все закончится. Так оно в принципе и получилось. Но было приятно слушать, когда вот личный состав сказал, мы знали, нам надо просто было продержаться, пока не придет подмога. Ну, там не полчаса вышло, мы на самом деле вступили уже, скажем так, тяжелым эшелоном, то есть на минуте, наверное, 7-й. То есть поэтому не так-то долго и пришлось помучиться. Чого їм не живеться в своїй той рашки, бля? Ну, що сюди пхнуться, бля? Фух. І самим не живеться, і другим, бля, не дають. Хай їдуть. Скільки б їх не приїхало, стільки ми їх туди положимо, бля. Це наша земля, бля. Ми знаємо, за що ми тут стоїмо. А їхню я логіку взагалі не можу поняти. Нахрена сюди лізти к нам. Просто скільки водички на 3 в 1, повно. Мені повно можна. Я що, всі 3 в 1? Саня? А? Всем есть, точно? А ты будешь тоже? Сейчас. Я же говорю, чтобы всем хватило, я передам. Чистить надо. А потому что народ быдло. Вот народ рабов. В дом оно заходит в частный сектор, блядь, и звонит, говорит, ебаный рот. Говорит, туалет, унитаза, говорит, здесь стоит, блядь, в доме. Тут, оказывается, можно ходить в унитаз нормально, блядь. То есть они не понимают, что такое даже, блядь, параша в доме. В доме, Да. да. Это для Что них, асфальт есть. это для них открытие. Асфальт, деревня там и так далее. Это просто для них космос какой-то. Так что, вот так вот и держит. Также и своих не бросают. А переступит своего же, еще обчистит и пойдет полотенце сматывать до Так вот кучи. чтоб- рассказывали, что вот здесь где-то за этот самый, за Марьянкой там вообще стянули в кучу в посадке своих 200-х и этот самый, облили соляра и спалили. Говорит, кучи такие, блин, выше человеческого роста. Да, и попалили, отходили, попалили всех. Компенсация от Путина. Так что да. Так надо платить семье, а так, ну где-то сошел, где-то бросил, дезертир. Все дезертиры. Все дезертиры, конечно. И все. Максимальна маскировка вражеський в небі. Плюс. Это САУ 152 миллиметра. Вот такая вот штука прилетает. Осколки это ж не только железо. Попадет кусок дерева, снимет голову. Песок, даже обычно вот эта земля в глаза попадет под таким давлением. И все. Это все нас обрабатывали перед тем, как танки второй раз пошли. Тоже крутились там, они втроем там стали, друг друга не пропускали, влево, вправо, пум-пум-пум. У одного гуслю сбили, второму тоже, и все, третьему деваться некуда. И тут арта наша подключилась сразу артиллерией. Накидали, и горят они за милую душу, и новые.
и старые, и все. Тайсон, выйди на связь с Мироном. Тайсон, 2 человека туда, к машине сейчас. Пускай выбегают, как принял. 122-й снаряд, вот это вот воронки. Там лежал человек в блиндаже, он остался живой, ни царапины, ничего. То есть после обстрела. Тобто якісно зроблений бліндаж, так? Ну, фарт, неякісний фарт. Прилетіло іменно в ту, там, де він должен був лежати. Він просто в те время, я не знаю чого, переліг на другу койку. І якраз іменно по той койку, через ту койку в землю воно і зайшло. Того блиндажа, кстати, еще один, у него день рождения было в тот день. Тепер подвійний день народження. Получается так, он в плену. И что-то подумайте с этой машиной. Потому что тут пизда будет.